Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. І на початку коротко про головне. Сьогодні вночі бригада теплоелектроцентраль усунула порив на теплотрасі, який стався на розі вулиць Корабелів та Радісної. Благодійний фонд «Юнітос» спільно з американською волонтерською організацією «Корпус миру» організували для жителів Миколаєва безкоштовне тестування на ВІЛ, гепатити, вірусні захворювання. Сьогодні в Миколаївському музеї суднобудування та флоту відкрилася виставка «Миколаїв і Чорноморський флот за доби Української революції 1917-1921 років». Протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції. Також вказані посилання на YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. Сьогодні вночі бригада теплоелектроцентраль усунула пориви на теплотрасі, який стався на розі вулиць Корабелів та Радісної. Подачу гарячої води у систему почали о 7-й ранку. Віддалені від місця аварії будинки через створення повітряної подушки з теплом були близько 15-ї. На даний момент опалення відновлене повністю, говорить генеральний директор Миколаївської теплоелектроцентралі Юрій Кишко. Роботи закінчилися ще в 11:30 і в 0:12 почали заповнювати магістральні мережі. Магістральні мережі закінчили заповнювати у 7-й ранку. З 7-ї ранку почали подавати вже, відкривати задвижки на споживачів. Закінчили всіх майже в 10-й, але з 10-ї до 11:30 було трошки заводовздушення, і тому треба було ліквідовувати. То знайшли, позводовздушили, заповнили систему. В 11:50 вона вже працює вся в нормальному режимі. Зараз 59 градусів температура, має бути 60, десь вже за півгодини, хвилин за 40 буде вже 60. Тобто підняли так само температурне рішення. Наразі дуже швидко, ліквідували. Ми вдячні і місцевій владі за допомогу. Вони допомагали відкачувальними нам апаратами, і дуже швидко ми то відкачали, подивилися, знайшли, тому так швидко ліквідували. А я вибачаюсь перед мешканцями міста Миколаєва. На жаль, все, що можемо, то робимо, але аварія сталася. Нагадаємо, вчора без опалення залишилась частина будинків в центрі Миколаєва по вулицям Макарова, Московського, Шнеєрсона, частково проспекту Центрального, району Старого, залізничного вокзалу. На розі вулиць Корабелів та Радісної стався порив на теплотрасі. З 9 ранку 3 грудня там працювали бригади ТЕЦ, відкачували воду та заварювали місце пориву. Головний інженер підприємства Федір Шевченко пояснює причину зношеністю мереж та запевняє, за ці дні плата за опалення тим користувачам, хто потрапив у зону аварії, нараховуватись не буде. Сьогодні у Миколаєві кожен житель міста міг пройти безкоштовний тест на ВІЛ, гепатити, вірусні захворювання. Благодійний фонд «Юнітус» спільно з американською волонтерською організацією «Корпус миру» у рамках боротьби зі смертельними хворобами провів цю акцію. Так, це тест на клінічну діагностику ВІЧ-інфекції. Це буфер, це панель, це скарифікатор, це спиртовий дві салфетки і салфетка суха. Что нужно сделать? Подготовить ручки, потом обработать спиртовой салфеточкой, потом нужно сухой салфеткой вытереть наш пальчик, все это в утилизатор сюда, потом скарификатор, вот здесь вот вы прокручиваете таким образом, да, и сами себе вот хорошенечко нажимаете и прокалываете пальчик. Олені 55 років. Жінка вирішила перевірити стан здоров'я. У мене доволі такий спосіб життя такий. Я вживаю наркотики. Я прийшла дізнатися свій статус. Є у мене ВІЛ чи немає? Результат все хорошо. ВІЧ-інфекція не обнаружена. От у нас є одна полосочка. Ви бачите, тут на тестикі її видно. От. Ми займаємося профілактичними програмами, спрямованими на зменшення вірогідності зараження населення міста Миколаєва і області соціально небезпечними захворюваннями, такими як ВІЛ-інфекція, вірусні гепатити, туберкульоз.
Результат тесту можна дізнатися за 15 хвилин. Якщо він позитивний, людині пропонують допомогу, говорить Сергій Ваненков. З чоловіком складається індивідуальний план. З людиною складається індивідуальний план супроводу. Їй допомагають отримати необхідну медичну допомогу, тому що дуже часто люди перебувають у шоковому стані. Вони не знають, що робити, їм потрібна психоемоційна підтримка. Не завжди вони готові поділитися з близькими їм людьми. Соціальний працівник надає всю цю допомогу цій людині. Він супроводжує її до медичних закладів міста Миколаєва для підтвердження діагнозу. Тому що швидкий тест – це не медичний діагноз, це підозра. Сергій Ваненков каже, після підтвердження діагнозу хворого не залишають наодинці з проблемою. І соціальний працівник у даному випадку виступає як друг, який допомагає подолати людині цей складний період у його житті, встати на диспансерний облік і отримати те лікування, яке йому необхідне. Анастасія Баннікова живе та працює у Сполучених Штатах Америки. До Миколаєва приїхала на один рік у рамках співпраці американської волонтерської організації з благодійним фондом «Юнітус». Корпус миру – це урядова волонтерська організація, яка спрямовує тисячі волонтерів до різних країн, у тому числі і до України, щоб допомогти з актуальними проблемами. Анастасія Баннікова каже, займається психологічною допомогою людям, які захворіли. Цей проект сьогодні, день тестування, теж відбувається завдяки Корпусу миру. Я подала заявку на грант, щоб у нас були серії тренінгів для наших клієнтів, щоб поговорити про стигму, чому вони не тестуються, що їх зупиняє приймати терапію після того, як вони дізналися про свій позитивний статус. Тобто цей день – так звана кульмінація нашого проекту. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні в Миколаївському музеї суднобудування та флоту відкрилася виставка «Миколаїв і Чорноморський флот за доби Української революції 1917-1921 років». Перед ворогом своїм не вставала на коліна, ти добрі ями взіра, шла пристерна, шла пристерна. Перше, щоб зникли білі плями в історії нашої держави. І по-друге, це наше завдання як істориків, і це відповідь на ті заклики в книзі відгуків нашого музею. Багато людей просять показати в постійній експозиції саме цю тему, яка до цього часу не була висвітлена. Адже музей створювався в радянські часи, а на той час ці теми не звучали ні в підручниках історії, ні в музейних експозиціях. Подробиці дивіться у випуску новин о 19:00. В Миколаєві відбувся турнір з шахів та шашок, в якому взяли участь люди з інвалідністю. Хто ще долучився, з якої країни та як визначали кращих – дивіться далі. Цей турнір щорічний. Учасники приїхали з різних міст та сіл Миколаївщини. Здесь будуть грати шашки і в шахмати. Жінки окремо, мужчина окремо. Тут будуть грати в шашки та шахи. Жінки окремо, чоловіки окремо. Значить, на даний час записалося близько 60 учасників шахів та 25 по шашкам. Є гості з-за кордону. Неїє Абдоулія прибув по справах до Миколаєва з Гамбії і зіграє свою першу партію в шашки. Я знав тільки шахи, а в шашки я ніколи не грав. Я не знаю цієї гри. Я до Миколаєва, коли приїхав, я вперше побачив гру в шашки. Ну, трішки хвилююсь, але побачимо, як воно буде, переможу чи програю. Подивлюся. В шашках кожен учасник зіграє по 7 партій. В шахах обмежений час на гру – не більше 15 хвилин. Рівень майстерності гравців – різниця. Тут є люди, які приділили цим іграм роки життя. Я ще з дитинства був шанувальником шахів. Потім грали в шахи. Ну, вважаю, що мені дуже подобається ця гра. Я не вважаю шахи складними. Але якщо сильний суперник, тоді, звісно ж, боротьба цікава. Мені дуже подобаються сильні супротивники, з ними грати цікаво. Майже у всіх учасників турніру – вади слуху. Привід зібратися, жартують люди. Кожен рік я беру участь у змаганнях. Я дуже люблю грати в шашки і беру участь.
Цей турнір організовують та присвячують Всесвітньому дню людей з інвалідністю. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому я з вами прощаюся. Зустрінемось у цій студії вже о 19:00. Мирного вам вечора. Побачимось.